Не бійтеся, ось сповіщаю вам велику радість. Сьогодні у місті царя Давида народився вам Спаситель, Христос Господь. І ось вам знак. Знайдете дитя у яслах. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше Високе Пресвященство, апостольські нунції в Україні, Клаудіо, Пресвященні владики, всесвітліші, всечесні отці, преподобні брати і сестри в монашестві, достойні представники дипломатичного корпусу, які разом з нами сьогодні святкують Різдво в Патріаршому соборі, наші дорогі парафіяни нашого Патріаршого собору, дорогі сини і доньки Української Церкви у цілому світі, які зараз разом з нами прославляють нашого новонародженого Спасителя. Христос народився! Сьогодні, у цю різдвяну ніч, все небо і земля радіє. Слухаючи Слово Божественного Євангелія, ми відчуваємо, що коли Христос народився, все заворушилося, зарухалося. Мудреці побачили зорю на небі і за нею пустилися в дорогу. Пастирі почули оті радісні слова, стоячи на сторожі біля своїх овечок. Слова, які спонукали їх залишити на хвилинку свою працю і прийти і віднайти, стати на коліна перед тим Богом, який прийшов до людини. Ангели співають. Люди радіють, небо і земля сповняються світлом. Тому що сам Бог, який сотворив усіх нас, небо і землю, сьогодні приходить до нас. Той, від кого залежить наше з вами життя. Той, завдяки якому кожного ранку ми можемо відчувати, що ми живемо. Ми дихаємо, ми рухаємося, ми існуємо. Той, хто є джерелом нашого буття, сьогодні народився у людському тілі. У таїнстві Різдва все сотворене по-новому відкриває для себе свого Бога. Розуміє його не тільки як Бога сотворителя, але теж і Бога Спасителя, який не просто дає життя, але Бога, якому не байдуже, яким є те життя, як живе, як мається його сотворіння. Тому сьогодні усе радіє. І ми відчуваємо, як радість усуває тривогу, а небесне світло і мир наповняє землю тим небесним, вічним дійством. Але людські обставини народження Спасителя були сповнені смутку і тривоги. Ви собі уявіть, що переживала ця пресвята родина, коли почула наказ кесаря Августа, який наказав усім пройти перепис населення. Ми чуємо, що цього року, мабуть, в Україні теж відбудеться перепис населення. Але кожен мусив залишити свій дім і вернутися до того містечка, звідки походила його родина. І ось наприкінці своєї вагітності Пречиста Діва Марія разом з Йосифом пускається в невідоме. Йосиф тривожиться, тому що шукає місця в тому Вифлеємі, в домі Давида, з роду якого вони походять, але серед людей, серед домівок людини для Пресвятої Родини місця не знаходиться.
І ось вони знаходять темну, вбогу печеру. Цікаво, що коли Христос народився, ця темна, вбога печера, наче серце землі, набрало нового значення. У таїнстві Різдва Бог Творець і Спаситель стає джерелом перемоги над страхом людини. Людина, яка боїться, сповняється світлом Божої надії. Господь Бог особисто приходить в кожен момент людського життя, коли людина переживає страх і тривогу, і каже їй отими словами ангела: «Не бійся, я сповіщаю тобі велику радість». Можна сказати, що кожного року, кожного разу, коли ми святкуємо Різдво, наш Спаситель вкотре ще і ще раз входить в печери сучасної людини. Ми з вами святкуємо сьогоднішнє Різдво теж серед світу, сповненого своїх страхів. Ми тривожимося. Тривожимося перед обличчям жахливої дійсності, серед якої сьогодні доводиться нам жити. Ми не знаємо, що нас чекає, навіть в цьому найближчому році. Весь світ начебто завмер із тої тривоги, яка походить з Близького Сходу, де начебто кажуть, може бути джерелом нової, великої світової війни. Наш український народ начебто вкотре завмирає, очікуючи, коли ж накінець-то Господь Бог просвітить своїм світлом нашу українську печеру, обдарує нашу землю миром, дасть нам відчуття, що ми не забуті і не покинуті. І ось серед наших страхів і непевностей ми з вами святкуємо Різдво. Темряву страху сучасного людства саме своєю присутністю, своїм воплоченням новонароджений Спаситель перетворює на свято, а страх перетворює на радість. І та радість не походить від якоїсь людської певності, людської сили, а походить від Божої присутності. Тому що сам Бог захотів переживати життя кожної людини від сотворення світу і аж до кінця людської історії. Ставши людиною раз і назавжди, сам Син Божий радіє радощами моїми і вашими, сумує смутками усіх нас. І тому ми сьогодні тішимося, що наш Бог – Спаситель в моїх конкретних життєвих обставинах і є джерелом надії для усього людства. Тому сьогодні спішимо і ми разом з мудрецями, з пастирями, з ангелами привітати цього новонародженого Спасителя. Просимо, щоб він просвітив світлом небесної радості і миру теж і мій особистий простір життя. Просимо Його, щоб Він дав нам інструмент перемоги над страхом. А ми маємо такий інструмент різдвяної перемоги страху. Я думаю, що багато з вас, хто ще пам'ятає оту комуністичну ніч переслідувань, пам'ятає силу української коляди, яка звучала в тюрмах і в концентраційних таборах далекого Казахстану і Сибіру, в українських хатах, які святкували Різдво, голосно співаючи колядки, вона в певний момент перетворилася на спосіб протесту проти безбожної влади, яка думала, що може справді контролювати навіть
людське серце. Давайте сьогодні наново відкриємо все перемагаючу силу радості різдвяної колядки. Сьогодні з серця нашої церкви, з цього патріаршого собору, давайте поділимося різдвяною колядою з усіми, хто перебуває серед темряви тривоги і ночі страху сучасного світу. Скеруємо нашу колядку до тих, хто перебуває на окупованих територіях в Криму, до всіх тих наших воїнів, які сьогодні колядують на передовій і, можливо, відчувають, що не зброя, яку тримають в руках, а сила Божої радості є та, яка справді стає джерелом надії для України. Згадаємо сьогодні усіх тих, кому є справді важко, трудно, в тих непростих економічних обставинах. Згадаємо сьогодні в нашій молитві і заколядуємо разом з тими, хто є потребуючим, вбогим, або, можливо, далеко від своєї родини. Для тих, хто сьогодні сумує, нехай Господь Бог подарує радість. Для тих, хто страхається, подарує надію. Вітаю усіх вас з тим великим святом Різдва Христового. Нехай новонароджений Спаситель своєю рукою поблагословить Україну, наш народ, нашу державу, кожного з вас, зокрема, ваші родини. Нехай лунає на українській землі всеперемагаюча різдвяна колядка. Діліться цією радістю. Не засиджуйтеся вдома в тих днях. Постукайте до вашого сусіда. Заколядуйте йому. Нехай відкриє і він свої двері до Різдва Христового, який сьогодні всеперемагаючою ходою крокує Україною і світом. Усім вам зичу з усього серця веселих свят Різдва Христового і благословенного, щасливого, радісного і мирного Нового року